Запрошую до слова Юрія Михальчишина, Сергія Солодкого. Поки ви йдете, ще одне відео подивимося. Сьогодні теж от надибав в інтернеті відео, яке розмістили громадяни Росії, які вивішували російський прапор в Луганську. Як потім з'ясували наші колеги, що здебільшого ці прапори, ці мітинги, в них брали участь громадяни Росії в Донецьку, в Луганську, в Одесі. І громадяни ж Росії, які спеціально приплачені, за автобусами завезені з Росії, і вивішували російські триколори на державних установах українських південно-східних міст. Давайте подивимося документальне підтвердження, яке зняли самі російські громадяни. Будь ласка. Україна, пацани, Україна! Раша, Раша! Заматуйте поки, пацани. Работаємо. Ми з Беликом в Луганській, на Україні приїхали. Майдан! На Майдані! Хотіли захищати український народ. Точніше, вже русский. Да. Вот, пацани, просто русский народ. Он везде. Тут все серьезно. Братан, а ты ствол с собой взял? Да. Сейчас мы тебе давайте, пацаны, сразу покажем. Покажем, да конечно, все вооружены. Все. Пацаны. Все свое наше с собой. Все, давай, вот, пацаны, заряж. Да, тут вам не шутки, ребят. Ось так, нормальні російські туристи приїхали в Україну зі стволами, повісили російські прапори, сказали, що це Росія. Я сподіваюся, що поїхали собі геть назад. Пане Юрію, не факт. А що тоді робить Державна прикордонна служба, якщо такі от російські громадяни можуть запросто приїжджати до нас навіть озброєні, не лише з прапорами, але зі зброєю? Це запитання до пана Литвина, який дотепер очолює. Особисто для мене з незрозумілих все-таки ще причин. А по-друге, коли ми повернемося до генезу цих подій, треба говорити про наявність в Україні структурованої п'ятої колони російської і потужної агентури. Я, наприклад, нагадаю, що перший заступник голови СБУ пан Тоцький зараз знаходиться в Криму. І чимала кількість його підлеглих з центрального апарату СБУ, яких за минулий рік у нас з'явилося близько 500 вихідців з Донецької області, в центральному апараті Служби безпеки України, зараз теж перебувають невідомо де. А деякі джерела стверджують, що вони саме на території Кримського півострова. Очевидно, активно допомагають своїм російським колегам, з якими вони мають, очевидно, не тільки спільні погляди на русський мір, а, можливо, і носять спільну форму і однакові погони, допомагають їм зараз у проведенні цієї спецоперації проти України. Тобто зараз треба констатувати, що, направду, рівень проникнення і агентурного, і оперативного російських спецслужб в український є настільки потужним в результаті режиму внутрішньої окупації Януковича, що нам зараз доведеться чи не відбудовувати цю систему органів національної і державної безпеки з нуля. Відтак, такі питання є риторичними. Як допустили вторгнення на організованих груп російських бойовиків, чи нелегальним шляхом, на територію України? Очевидно, в нас немає системи прикордонного контролю нормального. Ми роками вимагали створення дієвого заслону на Сході проти потоку наркотиків, зброї, нелегальних мігрантів, які вільно гуляли із напрямку Російської Федерації в напрямку до України. І відповідно зараз ми, на жаль, пожинаємо плоди оцього постійного ігнорування вимог національної безпеки, які, до речі, були притаманні не тільки для режиму Віктора Януковича, а, на превеликий жаль, упродовж останніх 23 років всього періоду незалежності системно ігнорувалися вищим державним керівництвом України. Я сподіваюся, що хоча б ці події зараз нарешті привернуть увагу нової політичної еліти, яка зараз буде відроджувати, по суті, українську державність, до проблем Збройних сил України, органів Служби безпеки України, контррозвідки, в тому числі військової контррозвідки, врешті-решт нормальної прикордонної служби і нормального кордону на Сході, який нас повинен нарешті від цього азійського вогнища варварства, агресії і такого антиєвропейського хамства надійно відсторонити і убезпечити. Ось так. Ми ж не прийшли до вас в Сочі. І вона покажуть українські льотчики. Що можна сказати про цей епізод, коли українські військові без зброї фактично добиваються того, чого росіяни не можуть добитися зі зброєю? Моральний дух високий, як ніколи. Очевидно, боєздатність у нас зараз залежить не тільки від матеріально-технічного стану, а від настрою і від патріотизму особового складу наших збройних сил на території Криму, які себе зараз відчувають передовим загоном всього українського народу. І сьогодні їхніми устами говорить вся Україна. Зважаючи на те, що прозвучали в тому числі репліки російською мовою, розуміємо, що насправді ми сьогодні єдині, як ніколи. І сьогодні кожен з нас разом з цими солдатами, з офіцерами на цій злітно-посадковій смузі. Ми зараз згадуємо, мабуть, слова Котляревського із «Енеїди». «Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там дух міцніший от гармат». Так зараз, мабуть, і в цьому випадку маємо ситуацію тріумфу волі, тріумфу українського духу над планами агресорів, над планами інтервентів, які звикли, мабуть, до того, що все їм вдається прогулянковим кроком,
парадним тріумфальним маршем. Це нагадує дійсно той тріумфальний марш, якими колись йшли нацисти і сталіністи по Європі 39-40 роки, коли падали столиці, коли зустрічали бронетранспортери і танки квітами. А зараз бачимо, відбувається щось зовсім протилежне для агресорів, які діють в традиційному своєму стилі, які готові діяти бліцкригом, але як тільки напираються на незрозумілий для них опір, одразу ж починається військова машина буксувати. І, мабуть, Крим може стати для Путіна тим, чим Сталінград став для Гітлера. Як тільки вони вв'яжуться в позиційну війну, як тільки стане зрозуміло, що натиск швидкий не вдається, тоді стане очевидно і для росіян, в тому числі для російської громадської думки, і для всього світового співтовариства, що час Путіна завершується. Оцей період, коли його з року в рік визнавали найавторитетніший експерт, найвпливовішою людиною в світі, він закінчився сьогодні на злітно-посадковій смузі аеродрому Бельбек в Криму. Ну, не лише в Бельбеці. Хочу сказати, що вчора командувач ЧФРФ, віце-адмірал Олександр Вітко, переконував особовий склад українського корвету «Тернопіль» перейти на бік так званого кримського народу, на що капітан третього рангу Максим Ємельяненко, капітан корвету «Тернопіль», сказав, що русські не здаються. Ну і коли Вітко запитав, чи Ємельяненко є росіянином, він сказав, що так, він етнічний росіянин, але присягав на вірність народу України, тому не здасться. Ну і ще хочу сказати про наш батальйон морської піхоти «Феодосії», який також забарикадувався і вирішив стояти на своїй базі до останнього матроса і не здаватися російським військовим. Насправді треба говорити про те, що кожного авторитарного лідера рано чи пізно починають переслідувати думки про світове панування. Це, очевидно, сталося з Володимиром Путіним. І після того, як закінчилися можливості для подальшої військової експансії на Кавказі, чи то на Далекому Сході, чи в Азії, зрозуміло, що пильну увагу цього новітнього диктатора почала привертати Східна і Центральна Європа. Він, очевидно, вирішив піти шляхом свого попередника, який є для нього, мабуть, ідеалом і класиком геополітики – це Йосип Виссарійович Сталін. Так само, як Сталін проводив експансію Радянського Союзу у 1939 та 40-му роках шляхом створення маріонеткових урядів, створення різних підставних можливостей для проведення референдумів, як це відбувалося в Литві, Латвії та Естонії, із наступним введенням військ. Щось таке було заплановано сьогодні і у випадку з Україною. Я гадаю, що ні для кого не є секретом, що російська військова розвідка, російські спецслужби повністю, очевидно, володіють всім масивом інформації щодо реального стану Збройних сил України, окрім морально-психологічного. Ніхто не міг спрогнозувати такий високий сплеск патріотизму серед і кадрових військових українських, і серед тих, хто є в рядовому складі, серед потенційних призовників, тому що, направду, такий сплеск ентузіазму, який зараз спостерігається по всій Україні, і такий рівень довіри до військових, які зараз відчувають усі прошарки українського суспільства, є неочікуваним навіть для самих українців. Дякую. Ну, хочу сказати, що загальна чисельність українського війська 120 тисяч, якщо не помиляюся. Лише на кордонах з нами російського війська було стягнено, і зараз залишаються вони там, близько 150 тисяч під виглядом військових навчань. Але там навіть розвернуті були і медичні шпиталі, і загони внутрішніх військ, підрозділи внутрішніх військ, які не беруть участі в безпосередній атаці, а заходять вже після головних військових сил і, так мовити, вже в тилу на окупованій території налагоджують вже мирне життя. Ще одне ми відео подивимося, як український фрегат «Гетьман Сагайдачний» повертається в Україну. Він пройшов в Босфорську протоку, і разом з ним рухається американський авіаносець «Джордж Буш», кілька американських підводних човнів, авіанесуча група американського флоту рухається зараз в бік Чорного моря. Давайте подивимося, як це виглядає. Чуєте, глядачі, російські засоби масової інформації повідомили ще 1 березня про те, що фрегат «Гетьман Сагайдачний» підняв російський Андріївський прапор і присягнув в повному складі на вірність так званому народу Криму. Я не хочу жодним чином образити кримчан, коли кажу так зване, але насправді є кримчани, але народу Криму, чи можна вживати таке словосполучення, я не впевнений. І це от Джордж Буш, як ви бачите, він без авіації, авіація, очевидно, знаходиться на американській військовій базі в Туреччині, потім приєднається до авіаносця, коли він вже прибуде в акваторію Чорного моря. А тепер, друзі, фінальне слово, дуже коротко, будь ласка, пане Юрію, з вас почнемо. Насправді, зараз маємо критичний момент боротьби за нову українську державність. Ми говоримо про треті визвольні змагання. Вони для нас повинні стати переможними. Остаточно треба завершити мрії Росії про світове панування загалом і про панування над Україною зокрема. Зараз максимально маємо консолідувати всі національні зусилля, всі ресурси для того, аби відродити Збройні Сили, терміново відродити систему органів національної безпеки, згуртуватися, стати монолітом, дати рішучу відсіч російській агресії і зробити її
абсолютно неможливою у майбутньому. Зараз, звичайно, ситуація в Криму має бути стабілізована. Пізніше Крим має бути повернуто до складу України.